11 робіт Олександра Березовенко виставила «Просто небо». Всі вони присвячені Миколаєву та Кінбурнській косі. Присвячен Кінбурнській косі, регаті, місту Миколаєву, нашому південному бугу, нашому річковому яхт-клубу. Було б дивно жити в нашому місті чудовому, поруч з лиманом, поруч із Чорним морем, з Кінбурнською косою і не писати картини на цю тематику. Картини, які представлені глядачеві, написані на пленерах та в студії, деякі по пам'яті та по фото. У мене є пару картин, які написані. Мене надихнули фотографії Дмитра Удовицького, нашого миколаївського фотографа. В цій експозиції є три роботи, написані в техніці енкаустіка. Ця картина написана в техніці енкаустіка, горячим воском, плавленим. Це воскова пастель. Техніку вигадали давні греки 1500 років тому. У такій техніці, як мені казав Росляков, директор музею Верещагіна, в Миколаївській області так не пише жоден художник. Тему Кінбурнської коси впізнали яхтсмени. Вони підходили, говорили: «Це Кінбурн, я тут був». І це дуже приємно, тому що важко ходити в плані води до двох професіоналів – моряків-яхтсменів та підводників. Свої роботи Олександра Березовенка продає по всьому світу. Стосовно картин, які презентували сьогодні, хоче, щоб вони залишились у Миколаєві. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.